Автобусів побільшає. В обласному центрі планують запустити на рейси нові великогабаритні автобуси замість старих маршрутних таксі. Добровільно пішов захищати Україну. Історія військовослужбовця з Хмельницького, який після поранення планує повернутися на фронт. Новонароджений інструмент. Хмельницький майстер зробив патріотично-концертну бандуру ручної роботи. У Хмельницькому планують відновити 32-й автобусний маршрут та запустити на рейси нові великогабаритні автобуси замість старих маршрутних таксі. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Костянтин Костик. Багато місця, світлий, дуже гарно. Як вам їхати в такому автобусі? Супер, тихо та є чим, і дивіться, салончик. Ось друге питання. Не порівняти з бусиками і сім. Так про поїздку у великогабаритному автобусі, що курсує на 29-му маршруті в Хмельницькому, говорять пасажири. Про переваги автобуса розповідає його водій Валентин Зуграв. Люди задоволені. Задоволені, тому що більше місця, комфортніше, ніж в маршрутці їхати. Коліна не впираються в сидушки. Може заїхати сюди людина на візку? Є вас? Звісно, пандус є. Автобус наклоняється, я виходжу, відкриваю пандус, людина заїжджає. Так само виїжджає, якщо є така необхідність. Коляски так само. Водій мікроавтобуса, що рухається на тому ж маршруті, де віднедавна ходить і великий автобус Костянтин Нюх, розповідає Суспільному, як поява великогабаритного транспорту вплинула на пасажиропотік. Як коли? Там зранку більше, там якраз хватає і на великі автобуси, і на менші, а днем трохи менше людей. Всі по роботах. Ніби так нічого не змінилося. На вихідні немає великих автобусів, то ми працюємо в такому режимі, там 5 хвилин, то достатньо. На сьогодні у Хмельницькому, каже виконувач обов'язки начальника міського управління транспорту та зв'язку Костянтин Костик, великогабаритними автобусами поповнили маршрути як приватні, так і комунальні перевізники. На 29-му-49-му маршруті працювали автобуси класу Б, тобто загальна пасажиромісткість без врахування місця водія складала до 22 пасажирів. Зараз це автобуси класу 1, можуть сидячих перевозити, до прикладу, 30 до 40 одиниць пасажирів не можуть перевозити одночасно, плюс ще стоячі. І мінусом є те, що інтервал збільшився. Оскільки донедавна, коли працювало 12 машин на 29-му або на 49-му автобусному маршруті, інтервал складав 5-7 хвилин. Зараз доведеться трошки пасажирам почекати довше, тому що на лініях працює по 6 автобусів, інтервал складає в середньому 15-17 хвилин. Тимчасово на 29-му, 49-му, також на інших маршрутах курсують великі автобуси лише у будні дні, з понеділка по п'ятницю включно. За словами Костянтина Костика, великогабаритні автобуси закупили й для комунального перевізника «Електротранс». Було придбано 10 автобусів нових, які готові повністю для обслуговування міських і приміських автобусних маршрутів. Наразі, з урахуванням тої проблеми, яка є у всіх перевізників, це кадровий дефіцит. При тому, що зараз велика кількість людей і молодого віку, і інших, вони проходять службу в Збройних силах України. За словами Костянтина Костика, в найближчих планах комунального перевізника – відновлення роботи автобусного маршруту номер 32, котрий колись курсував до кладовища в мікрорайоні Ракове. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Безробітних, які перебувають на обліку в обласному центрі зайнятості, під час громадських робіт залучатимуть до плетіння маскувальних сіток, ремонтно-відновлювальних робіт. За словами заступника директора обласного центру зайнятості Сергія Залузького, їхнє фінансування здійснюватиметься з коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Нині на обліку в обласному центрі зайнятості зареєстровано понад 28 тисяч безробітних. Кожен з них може брати участь у громадських роботах. Суспільно-корисні роботи, у нас такий термін появився із початком військової агресії Росії. У області не було прийнято розпорядження про запровадження тимчасової трудової повинності в рамках її для запровадження суспільно-корисних робіт, як окремий вид громадських робіт. Ми пішли іншим шляхом. Розпорядженнями органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування були внесені зміни до переліку громадських робіт і додавлені ті роботи, які необхідні під час військового стану. Це плетіння
маскувальних сіток, це ремонтно-відновлювальні роботи, як по Чорноострівській територіальній громаді. Організовує громадська територіальна громада. Вона обліковує цю людину, вона відповідає за цю людину. Просто в кінці цих робіт вона виставляє нам рахунок за виконану роботу чи за виплачену заробітну плату цієї в рамках цієї громадської роботи. І центр зайнятості виплачує ці гроші. З початку року використано на такі роботи близько 2,5 мільйонів. І з розрахунку не менше, ніж мінімальна заробітна плата йде. Очне навчання відновили в одній із шкіл Старокостянтинівської громади, яку пошкодило внаслідок ракетної атаки 15 вересня на Хмельниччину. Про це Суспільному розповіла директорка Надія Адамчук. За її словами, в школі навчається 220 учнів. Склопакети повністю по школі замінені, котельна, вікна поміняні, лишилась криша тільки. До кінця тижня все відновилося, ми з понеділка приступили до очного навчання. Нагадаю, ударна хвиля від збитого безпілотника, що атакував Хмельниччину 15 вересня, пошкодила навчальний заклад та 12 приватних домоволодінь у Старокостянтинівській громаді. Стикалися не раз, ми стикалися з тим, що говорять, а що ти тут, що ти не там. І коли ти достаєш руку, показуєш, кажеш, я вже відбув, я просто зараз хочу нормальну реабілітацію отримати. Після поранення на фронті 30-річний солдат Євген Чабан служить зараз в Хмельницькому районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Євген і далі тренується та планує повернутися на передову. Я вчуся стріляти з лівої, і інструктор каже, ти так завжди стріляв? Я кажу, та ні. Він каже, ну, тому що з лівої руки, тебе каже, все чітко. Вчишся все заново робити, тому що не можна себе списати. Тому що ти не знаєш, що завтра буде, і треба бути підготовленим до всього. На початку повномасштабного вторгнення Євген відправив дружину із сином за кордон. Тоді ж у травні добровільно пішов захищати Україну від нападу російської армії. Я ніколи не забуду, жінка каже, так, ну ти не вздумай, каже, йти туди, поки, каже, тебе не призвуть. І я кажу, добре, окей. І пішов військкомат, військкомат мені відмовляв, так як не було строкової служби. Євген все ж пішов на фронт після проходження навчання. Початок червня ми вже були в Донецькій області. Ближче до кінця червня місяця в мене вилетіли диски і була контузія. Поставили на ноги і перша думка була, боже, як це страшно і як не хочеться назад вертатися. Але потім ти вже зі всім змирюєшся. Тобто ти розумієш, що якщо кожен так почне думати, то держави не буде. Після госпіталю Євген повернувся на передову. Цього разу вже звільняли Харківську область від окупантів. На цьому напрямку, як і на Донецькому, російські військові використовували фосфорні боєприпаси. Село було постійно під наглядом з Орлана, з дронів. І вони тільки бачили якийсь рух, вони зразу туди старалися закинути. Чи касетку, чи міномет. Українські села, каже Євген, були сплюндровані російською армією. Вони танками заїжджали в хату і пушку виводили на вікно, щоб вони вибирали такі хати, там, де перехрестя якесь Т-образне. Там, чи... І вони старалися виводити так танка, щоб з дрона ти його не побачив, але він там всередині стоїть і він міг вести вогонь. Євген каже, важко дивитися на людей, які пережили російську окупацію. Люди з надією, вони просто стояли на колінах з прапорами, плакали і кричали «Дякуєм! Слава ЗСУ!». Це було, а саме більше було важко, коли виходили ще діти маленькі. І ти дивишся, в них в руках або гільзи, або якісь ще щось, того, що нічого немає. Під час одного з боїв на межі з Луганською областю Євген отримав поранення вдруге. По перших відчуттях і по словах, руки, кінцівки, як нема. Сантиметрів 5, такі, як голка така ніби була. І вони думали, що це воно в нозі. Але вже коли почали легенько пробувати, каже, що в кармані? Я кажу, павербанки. Вони такі, зараз ми подивимося. Раз карман розпороли, кажу, що ви робите? Кажу, на що ви порите ті речі? Євген Чабан говорить, втратив багатьох друзів на війні. Їх вже немає. І тяжко просто це все спостерігати, коли люди, тут ж війни нема. А дивишся, тут ходять такі хальоні хлопчики.
А там пацани молоді, яким ще жити і жити, а тут чоловіки ходять, які вже все мають. Ну, якось воно неправильно, я рахую. Євген Чабан каже, мріє про перемогу України над ворогом, а до цього мають йти всі. Військовий лише після перемоги хоче будувати якісь плани. Улибаємося і машемо. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Ми приїхали у село Бахматівці на Хмельниччині у майстерню Ігоря Сабаєва, аби побачити новий витвір музично-художнього мистецтва «Бандуру Діамантова Україна». Саме таку назву автор дав своєму новонародженому інструменту. Бандура створена під час війни заради миру. Інструмент намолений, я думаю, як тільки вона потрапить комусь у руки, на ній почнуть грати, почнеться мирний процес. Патріотичний інструмент ручної роботи має свої особливості – художній розпис та цікаві деталі від майстра. По контуру бандури такий прекрасний вислів. Ми наближаємо мир, ми навчилися його цінувати. Наша культура, наша рідна прекрасна музика – перший крок до миру. В центрі бандури розташований наш герб, тому що бандура – це наш національний музичний символ. Прапор, герб і бандура – це три основні символи нашої держави. Найкращий пейзаж, який притаманний нашій державі – це наші широкополі лани, наші буцюни. Дар'я – донька майстра, одна з перших, хто налаштовує та грає на новій бандурі. Я бачила її послідовно, як він виготовляв, коли вперше побачила взагалі розпис ззаду на деці, то трохи мову відняло, бо дуже все так він це передав, знаєте, як жива картина, пейзаж. Ну і дійсно зрозуміла, що вона буде патріотична і що вона буде привертати увагу бандуристів. І вони, напевно, зацікавляться таким інструментом, тому що він національний все-таки музичний інструмент нашої держави. Микола Босенко – завідувач відділу народних інструментів Хмельницького фахового музичного коледжу імені Владислава Заремби. Каже, Ігор Сабаєв – відомий майстер, роботи якого ціняться в мистецьких та педагогічних колах. Бандуру «Діамантову Україну» викладач оцінює так. По звуку вона також добре звучить. Цей інструмент, так, він, звичайно, він концертний. По-перше, і зовнішній вигляд, по-друге, він же ж з перемикачами. Інструмент такий, що на ньому можна грати практично все, починаючи від Баха і закінчуючи сучасною музикою. Зі слів майстра, він реставрує усі види струнних інструментів. Біля 8 років займається виготовленням бандур. У пристосованому під майстерню приміщенні з-під рук автора народилося 90 бандур та понад сотню струнних музичних інструментів відреставровано. На запитання, якою бачить подальшу долю своєї діамантової України, відповідає. Найбільше хотів би, звичайно, щоб вона була в дитини, котра вже вступила чи вступає до вищого навчального закладу і в котрої насправді великі таланти і перспективи. Ну, багато дітей з моїми бандурами їздили на конкурси за кордон. Ну, я думаю, дуже хотілося б, щоб ця бандура побачила світ і світ побачив її. Бандури подільського майстра є в 14 областях України і в 3 країнах світу – в США, Франції та Австралії. Наталія Паляниця, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт».
У студії для вас працює Юлія Пазенко.